У роботі мобільного оператора «Київстар» стався масштабний збій. З перебоями працює мобільний та стаціонарний інтернет. Не скрізь є покриття мережі. Технічні проблеми спостерігаються масово у різних областях України. Також не працює сайт компанії. Віце-прем'єр-міністр Купраков заявив, що «Київстар» відновить роботу за 4-5 годин. За попередньою інформацією, причиною стала хакерська атака на ядро мережі. Компанія залучила правоохоронців і спеціальні держслужби для фіксації наслідків втручання в роботу. Наразі відомо, що персональні дані людей не скомпрометовані. На час усунення технічних складнощів «Київстар» рекомендував абонентам користуватися можливостями послуги «Національний роумінг». Це дозволяє перемикатися між операторами «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел» без зміни сім-карт та тарифів. Однак абоненти «Київстар» не можуть перейти на інших операторів через внутрішній роумінг, знову ж таки через СМІ. Нацроумінг не працює через те, що мережа «Київстару» не може передати інформацію про своїх абонентів мережам інших операторів, повідомили у Мінцифрі. Також у відомстві додали, що над проблемою активно працюють усі спеціалісти. Після її розв'язання фахівці обговорюють з усіма мобільними операторами, як надалі можна оберегтись від аналогічних ситуацій та захистити користувачів від неочікуваних проблем зі зв'язком, підсумували у Мінцифрі. Через масштабний збій у роботі «Київстара» у Львові виникла проблема із системою автоматичного вимкнення ліхтарів вуличного освітлення. Міські спецслужби включали лінії освітлення вручну, про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. В одній з територіальних громад на Сумщині не працює система оповіщення, тому про повітряну тривогу сповіщатимуть працівники патрульної поліції та ДСНС. А у ДТЕК повідомили, що номери їхніх контакт-центрів у цій мережі тимчасово не працюють. У компанії закликали використовувати чат-боти і сайт. А речник Приватбанку Олег Серга заявив, що збій частково вплине на роботу деяких терміналів та банкоматів Приватбанку, але не на всю мережу. Тим не менше, сьогоднішня подія стала черговою причиною створення нових мемів. Подумаєш, теремки, так викликала б таксі. У мене «Київстар». Люди на теремках з «Київстаром».